Вітаю в ефірі телеканалу «Відкриті новини». В студії для вас працює Анастасія Сторскольцева. Чим жила Дніпропетровщина 18 січня, дізнаємося просто зараз. Але спочатку коротко про головне. Обшуки в міській раді, СБУ та прокуратура завітали до мерії Дніпра. Аеропорту «Бути» у профільному міністерстві визначилися з остаточним місцем будівництва. Де в Дніпрі безпечно пірнати на водохреща? Про це та інше більш детально просто зараз. СБУ та прокуратура проводять обшуки в міській раді. Про це міський голова Дніпра Борис Філатов заявив на своїй сторінці у соцмережі Facebook. В самій міській раді жодних ознак оперативних дій нашій знімальній групі зафіксувати не вдалося. В порожніх коридорах мерії нікого не було. Напевно, правоохоронці встигли з усім впоратися напередодні. У нас нова зміна. Вчора нас не було, ми не знаємо. Сьогодні здавали, нікого не було. В обласній прокуратурі факт обшуків в приміщенні міської ради Дніпра підтвердили. Проводили їх в рамках кримінального провадження, відкритого за фактом привласнення бюджетних коштів. Розслідування справи проводить Служба безпеки України. В СБУ коментувати будь-що на даний момент відмовилися. У власність держави повернулися земельні ділянки сільськогосподарського призначення площею понад 10 гектарів, що розташовані у Петропавлівському районі Дніпропетровської області. Їхня вартість – понад 3 мільйони гривень. Повернути їх вимагала Павлоградська місцева прокуратура і Господарський суд Дніпропетровської області задовольнив позовні заяви. Встановлено, що у січні 2016 року Петропавлівська районна державна адміністрація передала в оренду фізичній особі-підприємцю вказані землі для ведення виробництва, при цьому не маючи відповідних документів, що підтверджують належність земельних ділянок до паїв, а також без проведення нормативної грошової оцінки. Людина, яка не боїться протягів та переймається вакцинацією українців. До Дніпра завітала виконувачка обов'язків міністра охорони здоров'я України Уляна Супрун. Про що говорила на прес-конференції та на які питання відповідала, знає Марія Хребтієвська. Дніпро став пілотним містом у турі регіонами України, який розпочало МОЗ. Планується цілий цикл поїздок по різним областям з метою перевірки процесу впровадження медичної реформи на місцях. Під час свого візиту виконувачка обов'язків міністра охорони здоров'я України Уляна Супрун розповіла, що Дніпро є лідером на першому етапі реформи, а також про те, що відбуватиметься під час другого етапу. Від липня 2019 року починається програма «Безкоштовна діагностика». Ви можете зайти в будь-який діагностичний центр, і ви можете тоді отримувати цей рентген, а Національна служба здоров'я оплатить за ті послуги напряму у цей діагностичний центр. Не обійшли увагою і проблемну ситуацію в Україні з кором. За словами Уляни Супрун, епідемії наразі немає, але спалах кору все ще триває. Вакцинували 920 тисяч людей. Ні одної смерті, ні одної складнощі не було проблем. А ті люди, які захворіли, 60 тисяч, з них 23 померло. То я заохочую всіх, вакцинуйтеся, вакцинуйте своїх дітей. Якісна вакцина бельгійського виробництва, американського виробництва, яка є в наявності в кожній поліклініці, в кожній амбулаторії. Також в планах міністерства збільшити державний запит на кількість сімейних лікарів, яких на сьогоднішній день в деяких областях надзвичайно не вистачає. Марія Хребтієвська, Владислав Смичков, Open News, телеканал «Відкритий». На один салон краси менше. На житловому масиві Тополя вранці 18 січня палала перукарня, яка була розміщена в звичайному кіоску. Пожежа знищила меблі, техніку та всі інструменти працівниць. Менш ніж за годину рятувальники пожежу ліквідували. Постраждалих, на щастя, немає. У театрі опери та балету – новий художній керівник. Ним став Володимир Назаров – відомий композитор та режисер. Як саме пройшла перша зустріч художнього керівника з трупою театру, знає Тетяна Остролуцька.
Новий художній керівник театру Володимир Назаров родом із Новомосковська. Багато років режисер працював у Росії, де здобув популярність та навіть мав звання народного артиста цієї країни. Через політичні погляди та опозиційність до кремлівського режиму Володимир вирішив повернутися до батьківщини. Каже, з радістю прийняв пропозицію на цю посаду та готовий змінювати життя театру на краще. Что я понимаю достойный уровень? Во-первых, этот театр должен быть достойный нашему великому городу. Мы должны сделать такие спектакли и такого качества, чтобы это можно не стыдно было показать не только в Днепре и в Киеве, но и в Вене, Парижі, Лондоні. На першу зустріч з новим художнім керівником прийшли усі працівники театру. На ній артисти підіймали важливі питання та обговорювали творчі моменти. Нам дуже хочеться, щоб наш оперний театр повернув визнаність, славу і таке визнання в українському світі і в світовому світі. Нам дуже хочеться, щоб творчі колективи були на чисельних гастролях, чого в останні роки взагалі було дуже-дуже мало. І сьогодні такий процес вже починається. Режисер запевняє, що першою прем'єрою під його керівництвом стане класична опера. Але спочатку у його планах добре познайомитися з трупою та потенціалом театру. Тетяна Остролуцька, Дмитро Петрук, OpenNews, телеканал «Відкритий». Дніпро буде за аеропортом. Побудують його не в самому місті, а за 40 кілометрів в селищі Солоне. Містечко розміщене якраз посередині між Дніпром та Запоріжжям і недалеко від Кривого Рогу. Це буде регіональний хаб, заявив на брифінгу міністр інфраструктури Володимир Омілян. Україна вперше за десятки років будуватиме новий аеропорт. І дуже важливим є те, що і у Дніпрі, і у Запоріжжі ці об'єкти треба негайно ремонтувати. Тож таким чином вдасться одразу вирішити декілька питань, підкреслив Омелян. А Володимир Гройсман розказав про початок капітального будівництва дороги Дніпро-Решетилівка. Ця траса з'єднує Дніпропетровську, Полтавську та Київську області. Вона – жах кожного водія, який прямує по цих напрямках. Дорога не ремонтувалася більше 50 років. Уряд вирішив збудувати тут 80 кілометрів нової дороги з покриттям, яке у 5-7 разів міцніше за асфальтобетон. На сторінці у Фейсбук Володимир Гройсман зазначив, що в 2019-му ми продовжимо будувати трасу Дніпро-Решетилівка. Виділили на це 2 мільярди гривень. Дорога буде однією з найсучасніших в Україні. ОСББ Дніпра не дають працювати. Про це заявили керівники відразу кількох об'єднань багатоквартирних будинків. Кажуть, співвласникам досі продовжують нараховувати за тепло як комерційним підприємствам – більше на 30%. І це при тому, що нацрегулятор енергетики та комунальних послуг днями зменшив тариф на електроенергію для ОСББ. Крім того, керуюча компанія «Жилсервіс-2» не знімає з балансу щойно створені об'єднання і продовжує надсилати мешканцям квитанції за комуналку. Через це ОСББ зазнають збитків. Зі своєю проблемою самоуправлінці звертатимуться до мера Бориса Філатова. Вони хочуть, щоб «Жилсервіс-2» відшкодував збитки, які завдав такими діями. 4 місяці ми переписуємося «Жилсервіс-2». Мы им доказываем, что белое – это белое, а они нам говорят, что это черное. Ссылаются на все, что только можно. Различные договора, справки о том, что у нас есть сотрудники, которые имеют многолетний стаж работы в коммунальной сфере. Откуда? Договор с ДТЭКом, который с нами не заключают, пока мы не уйдем из жилсервиса. А жилсервис требует этот договор для того, чтобы мы от них ушли. Когда жильцы пошли оформлять льготы и субсидии осенью, им сказали, так а мы вам субсидировать и льготы начислять на ОСМД не можем, потому что жилсервис с нами не разорвал договор, договорные отношения. То есть тогда возникает сразу вопрос, кто такой жилсервис, почему они должны именно на сегодняшний день разрывать договорные отношения. І до інших подій. У Дніпровському педучилищі батьків загиблих на Донбасі бійців вшанували медалями. Майже сотня представників родин полеглих захисників України отримали нагрудні знаки.
На врученні серед матерів також були присутні і декілька батьків. Хор учнів коледжу привітав усіх із різдвяними святами, а потім заспівав чуттєву пісню. Отримати медалі було складно не тільки жінкам. Чоловіки також не стримували сліз. Наші діти були справжніми, пішли на захист. І ну, так сталося. Але для нас вони є переможці. І Дніпро, і наша область стала форпостом для певний час, для того, щоб зупинити ту чуму, яка йшла з сходу. А заходи потрібні для того, щоб батьки розуміли, що ми пам'ятаємо. Життя на нулі. Вчора в музеї АТО в Дніпрі презентували унікальну фотокнигу про події війни на сході України. Ідея книги виникла у волонтера Анни Теряник і фотографа, учасника АТО Юрія Величка. Назва була взята з їхнього спільного одноіменного мистецького проєкту. Книга являє собою альбом, де зібрані фотографії Юрія за період його служби в лавах Збройних сил України з 2015 по 2017 роки та спогади учасників АТО, записані Анною. Автори кажуть, твір присвячено людям, які не просто захищають мир на сході нашої країни, а й змогли зберегти в собі внутрішній світ і гармонію. Знайшли в собі сили впоратися з жахами війни. Організаторами даного заходу є Міністерство інформаційної політики України та один із засновників музею Юрій Фанигін. Сама презентація привернула увагу великої кількості людей. До музею прийшли навіть сім'ї з дітьми. Тут були присутні і бійці АТО, для яких ця тема ніколи не втратить актуальності. По закінченню всі бажаючі змогли отримати книгу з побажаннями авторів. Не став винятком і наш телеканал. Різдвяна зірка, колядки, яскраві костюми та водіння кози. На Дніпропетровщині вже вдруге пройшов відкритий фестиваль вертепів «Різдвяна зірка». Головні учасники – фольклорні колективи об'єднаних територіальних громад області. На сцені артисти з народу влаштували справжню творчу битву. Кращі різдвяні вистави отримали глядацькі захоплення та нагороди від організаторів. І за всім цим спостерігала Дар'я Морар. Софії все набуті вертепів зібралися позмагатися за першість творчі колективи об'єднаних громад з усієї області. Місцем проведення фестивалю обрали будинок культури в Софіївській ОТГ. Тут 25 команд влаштували справжній батл, що поєднав у собі кращі різдвяні традиції, майстерність та життєрадісність українського народу. Всі виступи були приурочені до різдвяних свят, але кожен колектив мав власну родзинку. Спаси, месьє вас, спаси. Ангели в небі пісню співають, що Христос родився, всім возвіщають. Відкривали фестиваль тогорічні переможці – вертеп Софіївської громади. Але в цьому році вони не брали участь у конкурсі. Бездоганною акторською майстерністю, яскравими костюмами та співами вони довели, що заслужено посіли перше місце. Я вражена від вашого виступу, адже сьогодні ми перевершили самі себе. От 7 січня, коли ми ходили і колядували по різних хатах, вітали людей, то наш виступ був дещо не такий, як сьогодні. Сьогодні ми перевершили самі себе, я горда за нас всіх. Не менш вражаючими були виступи і решти учасників, які впевнені у своїй перемозі. Ну, нам би дуже цього хотіли. Звісно, адже ми старалися, ми співали і ми показуємо саме свою традицію, саме кочерезьку традицію. Я гадаю, що журі це побачить і оцінить. А для заохочення переможців підготували грошову винагороду – 1500 гривень. Їх отримала Покровська, Саксаганська та Миколаївська ОТГ, які посіли перші три місця. Проводити битву вертепів на Дніпропетровщині планують і надалі. Дар'я Морар, Дмитро Петрук, Open News, телеканал «Відкритий». Вже наступає Хрещенський сочельник, а завтра, 19 січня, християни східного обряду святкують Хрещення Господнє або Водохреще чи Йордан. У Дніпропетровській області це свято має популярність та традиційно відзначається масовими заходами. З року в рік все більше вірян пірнають в ополонку. Рятувальники напередодні традиційно нагадують про заходи безпеки. По-перше, занурюватися у воду треба добре розігрівшись. Для цього варто випити гарячого чаю або пробігтися. По-друге, вдягніть зручне взуття та підготуйте теплий сухий одяг. Але найголовніше – пірнати треба тільки у підготовлених місцях. Їх у місті цьогоріч буде 5. Парк Сагайдак, озеро на території Новокодацького парку, берег річки Самари на Ігрені, Новобогородицька фортеця,
пляж на Монастирському острові. Міська влада стверджує, безпечно буде купатися тільки у цих місцях, бо вони вже приведені до стану готовності. Проведені певні заходи безпеки, тобто завчасно були перевірені водойми самі, обстежено дно в місцях пірнання. Також проведені заходи з обладнання пунктами обігріву. Гарного вам свята та теплих вихідних! Пам'ятайте, що не пірнання в ополонку змиває гріхи, а тільки покаяння. Бережіть себе! Зустрінемося у понеділок.